Купив ось такий тримач, сітка захисна, магнітна. Але її використовувати буду в будь-якому випадку з серветкою. Сухою вже. Ось так. Вітаю, друзі. Поясню, чому з серветкою. Чому не без. Ну, по-перше, щільність. Пил через цю майже не проходить, а повітря проходить. А по-друге, зараз я вам покажу. А по-друге, ось сітка стоїть. Не знаю, камера не сильно передає, світло тут замало, зараз я її зніму. Ось так, я думаю, буде зрозуміло, чому стоїть, сказав сітка, не сітка, серветка. Бачите, яка вона красива. Тому робить висновки. Чи поставити тільки ось так, чи поставити все ж таки ось так. Я думаю, що я буду ставити ось так. Тому що? Ну, це їх десь раз в місяць замінюю. І то, бачите, збоку трошки натягую пилючку. Але системник набагато чистіший. Посилання додам в описі під відео. Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписку, коментарі. Слава Україні і до зустрічі!